Вже незабаром стартує національна освітньо-грантова програма «Траєкторія», метою якої є надання підприємцям-початківцям базових знань, практичних порад та фінансової підтримки для започаткування і розвитку власної справи. Учасники програми очікують освітні вебінари зі створення бізнес-плану, онлайн-лекції від ветеранів-підприємців, індивідуальні консультації з експертами, а також групові заняття з психологом. Участь у ній можуть узяти військові, ветерани, що мають статус учасника бойових дій, та другий з подружжя, тобто чоловік або дружина ветеранів чи військових, зокрема загиблих, зниклих безвісти та полонених. Національний проект «Траєкторія», ініційований мережами центрів підтримки підприємців «Дія Бізнес» та мультимаркетів «Аврора», реалізується за підтримки Міністерства цифрової трансформації, Міністерства у справ ветеранів і Офісу з розвитку підприємства та експорту, за сприяння UNDP в Україні та уряду Швеції, Українського ветеранського фонду Мінветеранів. 50 переможців освітньо-грантової програми зможуть отримати фінансову підтримку у розмірі 100 тисяч гривень, аби покрити витрати на необхідне обладнання, меблі та техніку у пріоритетних напрямах виробництва, а саме у виготовленні кухонного інвентарю, металу для кухні, текстилю, іграшок, товарів з пластику та інші. Дізнатися більше деталей про проєкт та подати заявку на участь можна до 16 червня поточного року на офіційному сайті «Траєкторія Бізнес». Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.